цей план – це абсолютно нісенітниця. Давайте називати речі своїми іменами, тому що будь-яка ідея, яка передбачає під будь-яким соусом проведення так званих виборів на окупованих територіях без їх реальної деокупації і подолання наслідків цієї окупації, це є не просто фарс і псевдовибори під дулами окупаційних автоматів з абсолютно передбачуваним результатом. Це є фактична легітимація окупаційного режиму і в українському правовому полі, і, що найважливіше, в світовому плані, тому що після цього, власне, там ці вибори, зрозуміло, проведуть так, як треба. Ті ж самі окупанти і колаборанти, які зараз там знаходяться, вони отримують на цих виборах так звану легітимність, після якої вони будуть напряму вже впливати не просто на ситуацію на цих окупованих територіях, а вже і на внутрішньоукраїнську політику. Вони таким чином стануть уже певними легітимними представниками, і уже тоді путінська концепція, яку вони пропагують, гражданської війни і того, що вони, власне, намагаються подати російську агресію в Україні як нібито внутрішній конфлікт, вона отримує наступний розвиток. І цього допустити в жодному випадку не можна, тому що треба не забувати, що Путіну не потрібен Крим і Донбас там сам по собі, йому потрібна вся Україна. А це є важіль, який він тисне на Україну. І треба зрозуміти ще одну річ, що коли ми говоримо про, от тут уже на превеликий жаль, коли ми говоримо про цей так званий план, який був озвучений, ну це трошечки розвинуті тези, які є в Мінських угодах. В Мінських угодах записані вибори на окупованих територіях без реального повернення контролю над цими територіями. Тобто, тому оце є ключова проблема. Що реалізація Мінських угод, вона є фактично загрозою для української державності. Тому що там це записано. Там записано, що в день, коли проводяться вибори, починається відновлення контролю Україною над україно-російським кордоном в його неконтрольованій частині. Тобто це означає все одно, що вибори будуть проходити без реального контролю з боку України над тим, що там відбувається. Без десепаратизації, без очищення цієї території від окупантів і колаборантів. Тобто на сьогоднішній день такі ідеї, вони є абсолютно для нас знищувальними.